Головна мета заходу – відродити традиції польського народу в краї, а ще – відкрити світ польської національної культури для всіх охочих. На жаль, забувається, предки наші відходять у минуле, а нам потрібно продовжувати свою традицію і свою культуру. Фестиваль демонструє не лише здобутки польської громади. Ми ділимося своїми здобутками з містом Хмельницьким. Ми залучаємо і просимо до всіх заходів, які відбуваються в межах діяльності польських товариств, залучати всіх мешканців міста. Учасники фестивалю, який пройшов під патронатом консула Республіки Польща, представили цього разу виставку ілюстрованих стендів, на яких розповіли історію польського народу. Тут же згадали і спільні трагічні події, коли українці, поляки, євреї та представники багатьох інших народів боролися зі світовим фашизмом. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять героїчної польської родини Ульмів. Вагітна жінка, чоловік і їхні шестеро дітей були розстріляні за намагання врятувати євреїв під час Другої світової війни. Найстаріший донечці Ульмів Станіславі було 8 років. Батьків було вбито на очах дітей. Тому це прецедент світового масштабу. Організатори переконані, що фестиваль слугуватиме зміцненню відносин між українцями і поляками. Отож, захід проводили двома мовами і всі разом заспівали гімн України та Польщі. Для гостей та учасників фестивалю організатори також представили виставку виробів декоративно-прикладного мистецтва і народного костюму. У заході взяли участь два десятки аматорських співочих і танцювальних колективів. Кожний регіон, будемо казати, представлені і шаровечки, і мацьківці. В них свої такі традиції, своя культура, свої костюми, свій стиль музики. Тому кожен представляє свою. Є в нас старинні польські, подільські пісні. Польська культура, вона багато в чому близька до України. В нас дуже багато спільного є, але все ж таки польські народні пісні, польські колядки мають свою таку родзинку, можна сказати, чисто національну, що стосується і мелодики, і ритму. Ну, нам просто це подобається. Серед учасників фестивалю не лише члени польських спільнот і організацій області, а й краяни, які навіть не розуміють польської мови. Кажуть, і культура, і традиції країни-сусідки дуже приваблюють. Мало розумію польську мову, але дуже люблю, дуже цікавлюся. І дуже мені культура польська, і польська, і мова, і все дуже імпонує. З діда, прадіда, католик, поляк, мені дуже подобається. У мене є коріння певне, і мені приємно, я відвідую костюм щотижня, так що я, вреш, я дотична до цієї культури. Мені завжди приємно, якщо є нагода, подивитися чи послухати польську мову, чи польські пісні. Фестиваль польської культури на Хмельниччині відтепер буде щорічним, запевнили його організатори і запросили брати участь у ньому всіх охочих. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.